Отож, крокуємо далі. Це вже вага 75 кілограмів. Червоний кут Олексій Токарчук, Вінниця. Синій кут Пилип Акілов, Донецька область. Це протистояння розпочинається просто зараз. Пилип Акілов, до речі, став срібним призером меморіалу Макара Мазая, що, власне, і проходив у Маріуполі. Ну і сьогодні Пилип Акілов от з мінімальною перервою між змаганнями знову виходить і доходить до, власне, провідної стадії турніру. Нижче, ніж третє місце, він уже ніяк не опуститься. І Олексій Токарчук, достатньо жорсткий хлопака, різкий зі своїми ударами. Наразі теж виходить до стадії півфіналу. Звісно, що вага 75 кілограмів славна для України тим, що в ній виступає наш Олександр Хижняк. Тепер уже про нього можемо говорити як про срібного призера Олімпійських ігор у Токіо цьогоріч. Справжня прикрість сталася із нашим Сашком у фіналі, коли здавалося, він мав забирати золото, але суддя вирішив дещо інакше рішення прийняти, і чемпіоном у вазі Олександра став Еберт Консіяу. Ну а Олександр Хижняк цей турнір пропускає. Звісно, що після такого циклу йому точно потрібна якась перерва, час для відпочинку. Саша Хижняк, який став срібним призером, потім одружився, точно, ну, має зараз відпочити. Це йому має піти виключно на користь. Ну а ми наразі стежимо за тим, як розгортаються події в його вазі. 75 кілограмів – це та категорія, де він не лишав шансів нікому в Україні достатньо довгий час. Олексій Токарчук зараз підступає до свого опонента, затискаючи Пилипа Акілова біля кута рингу. Токарчук намагався піти, але Акілов його миттєво зустрів своєю серією. Кидає джеб Пилип Акілов. Токарчук хук завдає. Ну так, достатньо одиночно хлопці працюють. От зараз апперкот справа таки поцілив Пилип Акілов. Достатньо високий спортсмен. Тут же він добре пішов від правого прямого виконання Токарчука. Ще один випадок виконання Токарчука. Але от реакція в Пилипа Акілова вражаюча. Подивіться, наскільки він блискавично встигає відреагувати на випади свого противника. Зараз наостанок така навала у виконанні Токарчука. І на цьому у нас 3 хвилини цього протистояння добігають до кінця. Представляє ШРСЕ Вінницької області. Майстер спорту міжнародного класу. Фіналіст чемпіонату України 2019 року. Чемпіон Європи серед чоловіків віком 22 років 2018 року. Тренується під керівництвом Романа Вакалюка. Червоний кут Олексій Токарчук, Вінницька область. Секунданти за ринг. Тож раунд номер 2. Стежимо за цією баталією надалі. Це перший півфінал у вазі 75 кілограмів. Одразу після цього переходимо до Івана Папайкіна та Андрія Тимошенка, які, власне, і складають з собою конкуренцію в другій парі півфіналу чемпіонату України з боксу серед чоловіків. Олексій Токарчук підступає, але Пилип Акілов непогано себе почуває, працюючи другим номером. Зараз двоєчку, навіть трієчку видає Пилип Акілов непогано хуками.
Филип Акілов зараз підступає. Як на мене, Акілов просто невтомний боєць. Багато ударів викидає, якісно працює. Взагалі достатньо добре себе зарекомендовує по ходу турніру. Токарчук заходить зі своїм пострілом, але так, лише облизав він лівим прямим свого противника. Блок зараз завдає ударів своїх Пилип Акілов. Олексій Токарчук намагається гратися маятником, хитати він тулуб. Ось Акілов видає ще свої хуки. От хуки — шикарна зброя у виконанні Пилипа Акілова. Вони дуже вдаються йому, особливо з далекої дистанції. Інша справа, що Олексій Токарчук уже трошки так наївся цих хуків, і в більшості випадків він саме їх і чекає. І все ж таки прикриває свою голову від пострілів противника. Але загалом темп поєдинку непоганий. Видно, що хлопці ладні викластися на повну в цьому протистоянні. Пилип Акілов приспускає руки, але при цьому контролює він дії свого опонента. Показує зараз рефері Токарчукові, аби той повище тримав голову. І це вже останні секунди раунду номер 2 ми зараз спостерігаємо. Тож на цьому 6 хвилин позаду, попереду ще один раунд. Зараз хвилина перерви, після чого вмикаємося в роботу. Пилип Акілов представляє ШВСН Донецької області, місто Маріуполь. Майстер спорту України. Фіналіст Кубку України 2021 року. Тренується під керівництвом Гангалових, Подмастерчика і Переяслова. Синій кут — Пилип Акілов, Донецька область. Секунданти за ринг. Третій раунд. Отож лунає гонг, значить саме час продовжувати сьогоднішню баталію за участі Олексія Токарчука та Пилипа Акілова. Хлопці змагаються між собою на стадії півфіналу чемпіонату України з боксу у вазі 75 кілограмів. Турнір приймає Одеса. Пилип Акілов зараз пристрілюється до свого противника. Зараз захід у виконанні Олексія Токарчука, який намагається зараз знайти свою дистанцію, але мені дуже подобається те, як Пилип Акілов дистанційно обороняється. Він буквально може на кілька сантиметрів забрати голову від удару, і цього вже буде достатньо. Акілов зараз непогано на других ролях пробиває правим хуком свого противника. А зараз лівий боковий вже вдається Олексію Токарчуку. Токарчук такий міцний горішок, його не так просто розкусити. Пилип Акілов такий достатньо технічний, дозволяє собі фантазувати по ходу поєдинку. Креативщик, я би так сказав.
Олексій Токарчук продовжує підступати. Ох, як низько зараз прибирає свій тулуб Токарчук. Пилипакілов зараз грається на ногах зі своїм противником. Зараз свою серію ще видає Пилип Акілов. Різкий хлопак, а безумовно різкий, з шикарною антропометрією. Акілов зараз претендує на вихід до фіналу чемпіонату України. Зараз прилітає лівий хук точно у виконанні Олексія Токарчука. І, власне, вибій завершується. 9 хвилин цієї баталії в нас позаду. Нагадаю, що це перший півфінал. Хлопці між собою вирішували право змагатися у фіналі чемпіонату України серед чоловіків. А в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемагає і стає фіналістом чемпіонату України з боксу серед чоловіків 2021 року боксер Червоного Кута Олексій Токарчук. Тож Олексій Токарчук забирає перемогу в цій баталії.